Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Надіємося, саме ці події стануть для вас дотичними і ви щось з них саме відвідаєте. А ми вже продовжуємо «Файний ранок» в прямому ефірі і тим часом у нас вже завітали наступні гості. Друзі, якщо ви ще досі не знали, то ми вам розкажемо про те, що у Тернополі створили безкоштовний банк донорів кісткового мозку. І до нас сьогодні завітав ініціатор створення цього банку – це Роман Куць. Доброго ранку, Роман. Доброго ранку. Насправді, розкажемо нашим телеглядачам, що минулого року ми робили для «Файного ранку» сюжет про цю ініціативу, але, як на мене, ця тема надзвичайно актуальна повсякдень, повсякчас. І ми вирішили нагадати про те, яким чином можна долучитися тернополянам до цієї ініціативи. Але розпочнемо, зрештою, з того, що вас змотивувало саме створити банк донорів кісткового мозку. Змотивувало нас те, що наша сім'я зіштовхнулася з цією проблемою трансплантації кісткового мозку. І ми зрозуміли, що такий вид лікування для дорослого населення, зокрема, недоступний поки що в Україні в повному обсязі. І в нашому випадку проводилася трансплантація кісткового мозку в Польщі. І коли в нас все пішло нормально, та, після трансплантації ми подумали, що окей, ми можемо щось зробити також для України. І побачили себе корисними власне в маленькій, маленькому такому секторі всієї трансплантації, це є створення реєстру донорів кісткового мозку. І власне рік тому ми започаткували цю всю справу, вже пройшло 12 місяців, у нас є хороші результати, більше 500 людей зареєстровані в нашому реєстрі, близько 2000 виявили бажання долучитися, процес триває, люди долучаються, ми багато говоримо, створюємо різноманітний інформаційний контент, ну, про ці речі потрібно говорити і розвивати цю тематику. А якщо людина виявить бажання зареєструватися, долучитися до донорів, власне, стати донором, які умови, на що вона має бути готова і що вона фактично може чим поділитися, віддати передовсім? Так, дивіться, для початку потрібно зайти на наш сайт, це є ubmdr.org, і прочитати всю інформацію, яка там розміщена. І особливо при реєстрації є певні пункти, які унеможливлюють цю частково реєстрацію. Частково, якби так головне, що ви сказали. Це є вік 18-45 років, до 18 неможливо, і після 18 також. Після 45? Після 45, перепрошую. Загальний стан повинен бути нормальний, тобто не мати якихось важких там, хронічних захворювань, генетичних, автоімунних. І особливим це є усвідомлений вибір. Тобто людина повинна хотіти це зробити. Бо донорство кісткового мозку, воно є анонімним, безкоштовним і добровільним. І коли людина заповнює цю всю анкету, вона отримує по пошті тест-набір, робить забір ДНК, ми відсилаємо це все в лабораторію, там проводять тестування, ми отримуємо результати, зберігаємо. І тут дуже важливо розуміти, що лише 5% зареєстрованих людей за життя колись стануть реальними донорами. Комбінації генів настільки складні, що більшість людей вони ніколи нікому не підійдуть. От. І в разі, якщо такий момент все-таки для когось настане, це добре, оскільки людина отримує змогу врятувати комусь життя. І прийдеться тоді пройти ще раз певний медичний огляд, який підтвердить, що людина дійсно здорова. Бо тут дуже важливий момент, оскільки пацієнт, якому потрібна трансплантація кісткового мозку, він буде введений в такий стан, коли люба незначна інфекція може його просто вбити. Тому донор повинен бути абсолютно здоров. І відбувається забір стовбурових клітин. В донора забирається 5% стовбурових клітин гемопоетичних, тобто це власне ті клітини, які розміщені в кістковому мозку, які здатні відновити пацієнту повністю його кровотворення з нуля. І все. Тобто, поділившись 5% клітин, які відновляться через 2-3 тижні в повному обсязі, людина має можливість комусь врятувати життя знову ж таки. Пане Романе, а що не так з державним реєстром донорів?
Ну, важко сказати, що з ним не так. Те, що ми знаємо, що він був створений більше 9 чи 10 років тому. Достатній період такий. Дуже великий період. Вже в них там було близько 100 чи 120 зареєстрованих людей. Останні 5 чи 6 років реєстрації взагалі не відбувалися. І керівництво держави у нас змінювалось, керівництво МОЗ у нас змінювалось. Те, що ми зараз бачимо, що він перебуває в стадії трансформації в кращу сторону. І є велика надія, що він таки запрацює так, як потрібно. І тоді спільними зусиллями можна досягти в два рази більше кращих результатів. Чи були якісь бюрократичні перепони, зокрема, у вас, перед тим, як створити цей банк донорів? Щоб створити, не було. Оскільки ми неприбуткова організація, наша діяльність прописана в статуті, він затверджений Мін'юстом і все, і все. Єдине, що оскільки це абсолютно нова якась така річ для України, то люди, чиновники, вони ставляться дещо з такою пересторогою. Так? Як це так може бути? Ми кажемо, ну дивіться, всюди в світі кожна країна має декілька реєстрів, і, як правило, це один державний і декілька недержавних. Щоб була альтернатива? Ні, щоб максимально багато бажаючих займалися цією проблематикою, і всі ці результати сходяться в один якийсь реєстр, як правило, державний. І основну функцію вже по пошуку, власне, донора виконує один реєстр. І що ще? Ну, певні перепони, вони ще досі існують. Ми намагаємося з ними якось справитись, і ми надіємося, що все буде окей, оскільки нас підтримують люди, нас підтримують фахівці в цій галузі, що немаловажно. Тому все буде добре. А скільки, зокрема, людей вже скористалися цим реєстром, послугами? І коли, наприклад, от умовно я стану донором, наприклад, та я буду долучений до цього списку, і тобто пройду перший етап, наприклад, умовно, чи хтось інший умовно, та і що буде далі, коли дійсно послугами потрібно буде скористатися, і, зокрема, на цій співпраці скористатися? Які далі етапи, як далі все відбувається? Тобто, дивіться, сама система повинна функціонувати наступним чином. Я запитую вас, бо мені здається, що якраз ті, хто не долучився до цього, то зазвичай бояться через те, що не знають дуже багато різноманітних аспектів і мов. Думаю, що там не знаю, що це може переживати, що це їм якось може нашкодити. Власне, є такі речі, вони трапляються постійно, люди задають багато запитань. Але сам процес повинен виглядати наступним чином. Є пацієнт, який знаходиться в лікарні. Є керуючий лікар, який повинен проводити, наприклад, трансплантацію кісткового мозку. Він робить запит в реєстр. У мене є такий пацієнт. Подивіться, будь ласка, чи є для нього відповідний донор, який там максимально підходить генетично. Проводиться пошук. Якщо ця людина знаходиться, тоді реєстр контактує з донором. І в якомусь моменті вони, от лікуючий лікар і цей донор, вони зводяться разом. Це також може бути, що за кордоном, наприклад, донор здає клітини в одній лікарні, а пацієнт знаходиться в іншій. Тут зберігається максимальна анонімність. Пацієнт не знає, хто донор не знає, хто пацієнт, щоб унеможливити якогось роду незрозумілих речей, бо вони трапляли за кордон. І що ще? І фактично ця анонімність зберігається там до 2-3 років. Якщо все нормально, є бажання двох сторін, цю інформацію можна відкрити. Власне, для пошуку і для зберігання, і для контактування з донором є ці всі реєстри. Поступають інколи запитання, чи можу я там, наприклад, продати свій кістковий мозок, або ви мене там десь відловите, і там мене заберуть. Навіть так. Є такі речі. Це неможливо. Жодна людина не може продати свій кістковий мозок. Ну, власне, ці клітини, про які ми говоримо. Тому що
Але коли людина, зокрема, допоможе, тобто немає ніяких побічних ефектів? Я просто якраз це питаю саме для донора. Дивіться, варіантів забору стовбурових клітин є два. Це є класично, що починалась ця галузь, це є забір власне з самого кісткового мозку, який розміщений в тазовій кістці. Це є міні-операція, яка триває годину часу під загальним зневоленням, під загальним наркозом. В нашому випадку, в нашій сім'ї, власне, такий забір і відбувався в донора. Були незручності, незначний біль, 2-3 дні, чуть такий стан загальний, ослаблений, але через 2 тижні він приймав участь в електробійці. Тобто мінімальна операція, найбільші ризики можуть бути пов'язані власне з самим наркозом. І все. І все. Да. А другий варіант – це є забір з периферичної крові, це з вени, схожий на здачу крові, тромбоцитів, якщо хтось з вас донор крові, це майже аналогічна річ. Єдиним нюансом є, що донору дають там за днів 4-5 препарат, це ін'єкція, як правило, яка стимулює вихід ось цих нам потрібних клітин з кісткового мозку в кров. Далі, коли його підключають до спеціального апарату, він називається апарат для афорезу клітин, проганяється кров через нього, відфільтровуються тільки необхідні клітини, а решта все повертається в другу вену назад. Пане Романе, якщо... Ну, досить безпечно, скажімо так. Тобто швидко людина відновлюється, ніяких проблем для здоров'я згодом не буде. Якщо знайшли донора, є хворий, так, знайшли донора, пересадка кісткового мозку відбувається в Україні? Це можливо в Україні чи за кордоном? На даний момент в Україні можливо це зробити і технологічно, і лікарський склад готовий до цього. Це є відділення трансплантації кісткового мозку дитячої лікарні «Охматдит Київ». Вони проводять всі види трансплантації, їх є декілька, там автотрансплантація від самого собі, потім алотрансплантація – це від когось іншого, і тут вона розділяється на родинну і неродинну. Це може бути брат-сестра або батько-мама. І неродинна трансплантація, коли людину шукають по цілому світу. Адже донор може бути не з України, він може бути з Аргентини, з Бразилії, там, з Канади, Німеччини. Такі випадки трапляються часто. Ну дивіться, в Україні не проведена жодна трансплантація від неродинного донора. За кордоном неродинні трансплантації проводяться рутинно більше 20 років. Звична практика. В світовому реєстрі донорів кісткового мозку, який об'єднує реєстри всіх країн, більше 35 мільйонів зареєстрованих людей. За кордоном реєструються там сім'ями, колективами. Вже досить давно, чисто у них досить велика база і можливості знайти донора набагато більше, ніж в нас. Тому, якщо є український пацієнт, який знаходиться в українській лікарні, в даному випадку в дитячому відділенні «Охматдит» міста Києва, і якщо випаде ця можливість, що в нашому реєстрі знайдеться відповідний донор, скоріше за все, ця операція буде проведена в Україні. І дитині не потрібно буде виїжджати за кордон, шукати за кордонну клініку і оплачувати все це лікування. Адже середній чек на таку послугу – це за 100 тисяч євро за кордон. Тому є логіка розвивати це все в Україні. Максимально поширювати ідею донорства, наповнювати реєстр донорів кісткового мозку і паралельно розвивати трансплантологічні одиниці. Нам потрібно розуміти, що одна дитяча на всю Україну і там дві дорослих у Києві, це в Національному інституті раку і Київський центр трансплантації кісткового мозку. Вони поки що проводять лише автотрансплантації, але ми спілкуємося з цими лікарями, дружимо, і вони також вже готові переходити на наступні види трансплантації. Але нам потрібні такі одиниці трансплантологічні фактично в кожній області. А запит на Тернопільській області от приблизно там на якийсь час, на рік, скільки потрібно? Це важко сказати, оскільки такого обліку не проводиться. Але ми можемо
приблизно прикинути по даних світової профільної спільноти, яка розраховує потребу трансплантацій від кількості населення і від розміщення цієї країни, там Східна Європа, Азія, Західна Європа. Вони приблизно говорять, що 2600 трансплантацій в рік для України – це всі види трансплантацій. Тобто, якщо ми говоримо про неродинну, це в межах від 700 до 1000 трансплантацій для України. Потужність, наприклад, відділення, дитячого відділення трансплантації кісткового мозку лікарні «Охмадит» – це є 30-35 трансплантацій в рік. То якщо поділити 700 чи 1000 на 30-35, нам таких одиниць потрібно 20-30. А це означає, в кожній області повинно в ідеалі бути таке відділення. І ми бачимо по наших сусідах Польщі, у них такі є. В Україні поки що в декількох областях, так? Лише в Києві. Лише в Києві. Зараз є, якісь повідомлення були, що у Львові планують відкривати, можливо, в Чернігові. Тому воно все рухається допереду. Можливо, не так швидко, як ми хотіли, але це є нове для нас, це потрібно розвивати і все. Іншого шляху немає. Пане Романе, давай ще раз нагадаємо, де наші телеглядачі, які зацікавилися і хочуть доєднатися до цієї ініціативи, де їм шукати інформацію, як контактувати з власне командою. Це є наш сайт ubmdr.org або соціальні мережі, Instagram або Facebook. Просто вводити український реєстр донорів кісткового мозку, і досить багато інформації розміщено саме там. Ми вам дякуємо, що ви розповіли про цю ініціативу, прийшли до нас у гості на «Файний ранок». І дійсно, насправді, друзі, допомогти насправді досить легко, потрібно просто зареєструватися, і, можливо, саме ви врятуєте таким чином життя тої чи іншої людини. Тож будьте милосердними.